Безлюдний острів Малий Татару, на якому в 2003 році почали відновлювати екосистему, наразі засмічений пластиком. Це заповідна зона та частина парку Ізмаїльські острови, що на Одещині. Місцеві екскурсоводи та мешканці розповіли, що працівники лісничого господарства не прибирають територію та не створюють інфраструктуру для туризму. Подробиці у сюжеті Христини Шкрябіної. Острів Малий Татару, який розташований у дельті Дунаю та є заповідною зоною, наразі засмічений пластиковими та металевими пляшками. Тут немає туристичних троп, туалетів і лавочок, а маршрут заблокований поваленими деревами та заростями, розповіла менеджерка по туризму Сніжана Стрепетова. Ось тут от якраз ми бачимо одне із тих місць, де трудно дуже перейти. Ну от у нас, допустимо, в групі бувають маленькі діти, бувають пожилі люди, яким старше 60 років. От як їм тут переходити? Но при этом Измаильское лесное хозяйство, которое, на балансе которого находится этот остров, оно берет с каждого человека рекреационный сбор в размере 50 гривен. Вот мне интересно знать, за что мы платим эти деньги. По сути, ничего не делается, деньги туристы платят, но никакого результата, никаких благ з цих денег ми не бачимо. За словами Сніжани Стрепетової, на острові може розвиватись туризм, оскільки тут 100 гектарів лісу, внутрішні водойми, птахи, табун коней та корови породи сіра українська худоба, які перебувають на межі зникнення. Такого біорізноманіття тут не було з 1950-х років, зазначила Гідеса. Взагалі історія цього острова, вона доволі таки була печальною в совєтське время. В 60-ті роки минулого віку він був дамбований, для того, чтобы его использовали для нужд сельского хозяйства. И в результате Дунайская вода перестала поступать на остров, его внутренние водоемы и каналы пересохли, природа и флора, фауна начали вырождаться. Ми прибуваємо на дамбі, яку звели працівники лісгоспу в 90-х роках, розповів місцевий мешканець Іван Гайда, який відмовився від коментарів на камеру. За його словами, вода тут застоїться, а під час припливів риба потрапляє у цей канал і потім не може вибратися, через що гине. 40% дамб на острові знесли представники Всесвітнього фонду дикої природи. Почали роботи в 2003 році, розповів фахівець з відновлення екосистем Олег Дяков. Він з колегами в 2019-му привіз до Малого Татару гуцульських коней. І це був дуже вдалий експеримент. Дійсно, тварини вплинули ефективно на стан, в першу чергу, заплавних луг на острові. Тобто вони з'їли кущі, прибирали захаращення. Ліс став більш подібний до так званого паркового типу лісу, тобто він відкритий. І завдяки їх діяльності, життєдіяльності, виникли знову, відродилися заплавні луки. Сміття на острів викидають води Дунаю, сказав Олег Дяков. Це те сміття, яке пливе по Дунаю з вище розташованих ділянок і вже потрапляє під час великої води, потрапляє в заплаву і там затримується, залишається. Але, на жаль, прибрати все це сміття, це потрібні дуже багато коштів, тому що це не легка справа. Чому заповідна зона засмічена пластиковими пляшками та чому тут немає відповідної інфраструктури, ми наразі намагаємось дізнатися у представників Ізмаїльського лісничого господарства. Сина Шкрябіна, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса. Лісничий на острові Малий Татару Олександр Чекір розказав журналістам Суспільного, що сміття вони приберуть після травневих свят. Збирається в нас, школьники приїжджають суворовські біологи, хлопці. Они как субботник организовывают, и ходим, собираем по всему острову. Все бутылки, это мусор, не то, что там отдыхающий, это мусор со всей Европы. Когда подъем воды идет, паводки, вода разливается по Дунаю, и вот этот весь мусор потом остается у нас на острове. Мы два раза в год вот это все убираем. Вот это в мае, и потом осенью убираем.